За минулий тиждень проведено 12 досліджень питної води з комунальним водогоном. Всі зразки відповідають нормативним вимогам. Досліджено 52 зразки атмосферного повітря в різних точках міста і в двох точках, це на розі вулиць Київської і Московської в минулому, на 10% перевищення по концентрації фенолу протидопустимого, і так само на розі вулиць Першотравневої та Пролетарської. Фенол на 10% вище. Стосовно води на міських пляжах, то досліджено 8 зразків, і вода не відповідає нормативам і по центральному пляжу, і по воїнам інтернаціоналістів.